Всім привіт! Я Ольга Карпова, фізичний терапевт, остеопат, і ми продовжуємо наші заняття з соматикою Ханни. Сьогодні будуть вправи для тих, в кого втомилася спинка від тривалого сидіння на робочому місці. Для цього нам потрібно сісти на край стільчика. Коліна наші повинні бути зігнуті під кутом 90 градусів. Тобто не так і не занадто багато вперед. Отаким чином. Комфортне сидіння. Для початку нам потрібно перевірити, наскільки ви зможете повернутися. Поступово легенько повертаємося. Запам'ятовуємо, наскільки ви змогли повернутися назад, для того, щоб потім відслідкувати результат. Потім права ручка лишається на коліні, ліву ручку кладемо на плече і починаємо м'який поворот назад. Шия, плечі, таз. І трішки коліна. Потім м'яко повертаємось назад. І знов. Так робимо кілька разів, прислухаючись до наших рухів. Якщо десь є якийсь дискомфорт в хребті, значить концентруємось на тій ділянці, в якій є дискомфорт. І намагаємось в цьому русі розслабити цю ділянку. Кілька разів зробили. Потім ми повертаємося, а голова одразу йде в інший бік. При цьому дуже добре закрити очі, щоб краще концентруватися на нашому русі. І так теж кілька разів. Далі скручуємось, так і лишаємось. І піднімаємо лікоть вверх. Разом з головою. Потім опускаємо. І злегка горбимося. І м'яко повертаємось в наше вихідне положення. А тепер перевіримо, що у нас вийшло. Кладемо ліву ручку на праве коліно і повертаємось назад. Якщо ви помітили, що ви повернулись набагато далі, значить ви гарно попрацювали. Цю вправу я рекомендую вам робити на робочому місці навіть 2-3 рази на день. Покажіть обов'язково її своїм колегам і робіть разом.